А у Дніпрі суд відпустив під домашній арешт чоловіка, який на пішохідному переході насмерть збив дівчинку. Нагадаю, трагедія сталася 2 місяці тому. 34-річний водій вбив дитину і, не зупинившись, поїхав додому знищувати докази. Досудове розслідування завершилося. Матеріали справи готують передати в суд. Батьки загиблої дівчинки подали апеляцію і вимагатимуть максимального покарання. Але вони бояться, що водій взагалі уникне покарання.